На жаль, присмак обіїм ми не можемо відчути одна одної з моєю гостею, тому що карантин, шоколад буде опісля програми, а червону помаду я нанесла на губи, тому що готувалася. Якщо ви здогадалися, про що я, про присмак обіїм, шоколад і червону помаду, Ірина Шабан. Іро, вітаю тебе. Привіт. Я зацитувала слова улюбленої пісні моєї, ну, я думаю, гадаю, і багатьох, «Сонату». Власне, ми поговоримо і про творчість, але не з сонати, з нової пісні, яка була написана і записана у карантин, цей непростий час. Коротко презентуй її і далі будемо вже говорити, що це за пісня, як називається, ну і трішечки, можливо, ти нам наспіваєш. Звичайно. Ну, в цей нелегкий час артистам дуже важко. Але це, звичайно, і є час для творчості. Тому я даремно не витрачала час і записала нову пісню. Музику до моєї пісні написав Дмитро Криворотов і аранжування. Він з Києва, довший час в Києві працює, але сам франківець. І ми з ним познайомилися, і дві пісні він мені написав. А музику до нової пісні мені написала моя кума Марися Томашевська. Пісня... Слова, мабуть, слова. Слова. Марися Томашевська мені написала. Слова дуже класні. Пісня має назву «Мене відчувай». Пісня, звичайно, про кохання, про найкращі почуття, але, звичайно, і трішки про самотність, тому що всі ми деколи відчуваємо самотність, нерозділене кохання, так буває. У кожного це було. Так, кожного, я думаю, що це пережив в цьому житті. І мені здається, що все одно, що є і взлети, і падіння, і все треба в цьому житті пережити. Тому ця пісня, я думаю, що буде близькою для усіх. Трішки навіть не співаю. Так, трішки. Прем'єра, вона не звучала ще ніде. Ще не звучала. Так. Прем'єра ще... у «Вечорі доброму» від Ірини Шабан. Ніколи, ніколи я не повернусь у ці міста, знайоме довкола нагадує очі і вуста. Давай політаємо у космосі серед двох планет. Давай пошукаємо єдиний для нас, для двох коннект. Мене відчувай, alone, alone. Твоя планета від мене далеко, мене відчувай, alone, alone. Не треба обіймі, самотні і вільні. Такий шматочок. Ір, у мене мурахи, направду, у мене мурашки. Я дуже люблю, як ти співаєш. Це дякую. Чесно, ти одна з улюблених артистів прикарпатських. Я вже, ми десь так за кадром з тобою спілкувалися, що твоя музика, вона, напевно, хоче розширювати свої територіальні якісь можливості. І скажи, будь ласка, чи не думала ти про кар'єру у столиці, можливо, раніше? Тому що є потенціал, і ти десь в такому напрямку працюєш. Так, дійсно, мої пісні, аранжування до цих пісень, вони, звичайно, набагато сучасніші, як для такої естради. Я всіх артистів поважаю, але просто в кожного є свій стиль. Звичайно,
Я не раз думала, що можливо потрібно щось писати таке більш стандартніше, більш таке естрадне. Щоб заходити у нашому регіоні. Так, так, але я поки що себе, як то кажуть, не можу переосилити, тому що я взагалі така людина, що я люблю все сучасне. Я і сучасна мама, і сучасний викладач вокалу. Для мене важливо йти в ногу з часом. Звичайно, декілька з моїх пісень, вони були в Києві на радіостанціях, вони були і за кордоном, і в Канаді, і в Америці звучали. І деякі концерти, так само виступи були і в Києві, і по цілій Україні. Тобто я не можу сказати, що от я там сижу в Франківську і все. 5 років в Польщі їздили виступати, Коляда, різні концерти, це Катовіце, це різні такі регіони в горах, такі колоритні. Ну, це дуже круто. Я вважаю, що для кожного артиста це взагалі супер бути всюди, щоб пісні звучали всюди. Друге, що, звичайно, важко, тому що потрібно в точку якусь пісню написати, щоб це підходило. Так, так, це надзвичайно важко, тому що можна випускати декілька пісень, але якась одна, отак як, наприклад, от ти запам'ятала сонату. А ми так говоримо про сонату, про ниточки. Я пропоную нашим телеглядачам послухати мою улюблену і пісню, яка запалила багато сердець і по всій Україні за кордоном, пісню «Соната», опісля повертаємось говорити так. Хочеться танцювати від цієї пісні, настільки вона стильна, настільки вона в ногу з часом. Скажи, будь ласка, ми зараз говорили про гастролі, згадували про концерти. На жаль, весна 2020 року вона нас змінила. Розпочалась пандемія, розпочався карантин, і особливо це відчули артисти. Як ти живеш у цей період часу? Як ти залишаєшся в такому доволі позитивному настрої, власне, і як ти пережила ці найскладніші місяці карантину, коли взагалі потрібно було сидіти вдома? Чим займалася Ірина? Ірина Федишин! Ірина Шабан, а недаремно я зробила таку помилку, тому що ми ще поговоримо про те, як тебе порівнювали з цією артисткою. Така обмовочка по Фрейду вийшла. Давай до карантину, а потім про ці всі порівняння, плітки, чутки, і будемо їх розвіювати. Ну, я взагалі позитивна людина по собі. Я вважаю, що позитив – це головне. Якщо ти притягуєш до себе класні емоції, все в тебе буде класно. Закон притяжіння все-таки діє. Для мене карантин – це був час розвитку. Я проходила декілька майстер-класів, вебінарів по викладанню вокалу, так як я займаюся з дітками вокалом. Мені було це дуже цікаво. Я, звичайно, проводила заняття онлайн вдома.
Я передивлялася різні відеокліпи, слухала різні пісні інших виконавців, щоб надихнутися на щось нове. Ну і, звичайно, це був час для того, щоб побути своєю сім'єю. Як мама двох діток, я думаю, що всі мами мене зрозуміють, що це дійсно було дуже важко, так як це потрібно було завжди знаходитися вдома, їсти, готувати, займатися дітками. Для творчої людини це, звичайно, дуже важко, тому що коли в нормальний час дітки в садику, в школі, я на роботі, тобто це потрібно менше часу для готування, більше часу для якоїсь такої творчості, саморозвитку. Але я думаю, що цей час всім нам дав зрозуміти, що, в принципі, сім'я – це головне для усіх. Я думаю, що і багато хто це зрозумів. І це був такий час для того, щоб побути зі своїми рідними. І, для, звичайно, для розвитку. Я думаю, що кожний зрозумів, що потрібно розвиватися в цей час і планувати щось нове, щоб потім це втілити. Ти сказала про те, що більше час з родиною проводити, готувати. І зазвичай побутує така думка, що творчі люди, артисти, вони можуть дозволити собі не готувати, не прибирати. Чи займаєшся ти побутом і яку улюблену страву для своєї сім'ї готуєш? І не було якихось думок просто найняти на роботу людину, яка буде цим займатися, готувати, а ти там будеш більше творчістю, собою, розвитком? Ну, звичайно, мені би дуже хотілося. Я думаю, що... Як і кожній жінці. Так, як і кожній жінці. Це, звичайно, було би супер, але, на жаль, не знаю. Так як я вже говорила, в принципі, коли діти в школі, в садочку, це набагато простіше з готуванням, там ввечері щось приготувати, але мені дуже батьки допомагають в цьому плані. Моя мама завжди багато готує. Ну, мені мама завжди з татом допомагала від дитинства, вони завжди вкладали в мене, і так само вони зараз допомагають з дітками. Тому, в принципі, такої потреби немає. Я дуже вдячна Богу, що в мене такі хороші батьки, чоловік теж мене підтримує у всьому. Тому я думаю, що якщо на позитиві бути, то все буде класно. Чи не була така позиція, бо багато хто з чоловіків каже, ні, я хочу, не хочу, щоб мені якась чужа жінка готувала, готуй ти моя дружина, готуй. А ти господиня в хаті? Чи такого у вас немає? У вас більше все так сучасніше, демократичніше? У нас сучасніше, демократичніше. Я думаю, що жінка, вона ж не робот, правда? Жінка, вона для того і є, щоб, звичайно, потрібно тримати чистоту в будинку і смачно вміти готувати. Тобто будинок чи квартира? В будинку. Будинок. І так. Ти сама прибираєш цей будинок? Немає помічників? Ні, я і сама прибираю, і там деколи, там дуже рідко буває, що коли вже якась така об'ємна робота, генеральне прибирання, там вікна помити, це дійсно дуже важко, і часу на це просто не вистачає. Це нормальна практика. Зараз, в принципі, я думаю, що практично в більшості жінок є помічниці, які там дійсно там, не знаю, раз в місяць приходять, там вже допомагають, вже так. Ну, ясно, що в будинку це дуже важко, коли потрібно все поприбирати. Ну і плюс до того, я завжди кажу, коли я була на карантині, я і прибирала, і готувала, і на все мені вистачало часу. Жінки, які займаються домогосподарством, то, звичайно, в них є більше часу на це. І саме головне, що кожна людина обирає, що їй подобається. Є жінки, яким це подобається, які люблять випікати, вони від цього отримують насолоду. А яка коронна страва твоя? Взагалі, мої дітки дуже люблять млинці з курячим філе, а я взагалі дуже любила готувати, зараз, звичайно, вже менше, бо стараюся слідкувати за фігурою.
Я любила дуже спагеті з морепродуктами, з креветочками. Я взагалі креветки обожнюю. Думаю, як і більшість люблять морепродукти. Так, от мене колись моя одна подружка навчила, і так це вже такою стало коронною стравою. Ну, але звичайно, що це і м'ясо, і салати. Тобто Ірина Шабан може зготувати все. Звичайно. Я думаю, що якщо захотіти, то можна і в космос полетіти, правда? Я Інтернет думаю... нам допомогує. Так, зараз простіше так. З цим, це дійсно. Карантин, звісно, ми всі десь намагаємося шукати позитив, але я завжди питаюся десь артистів, які приходять до мене у студію, скільки ви втратили, ви підраховуєте, тому що було заплановано дуже багато концертів, напевно, виступів, корпоративів. Скільки ти десь так сідала, собі підраховувала, скільки ти втратила фінансово, тому що чималі суми? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що саме на концертах і виступах. Саме на концертах і якихось корпоративах, звичайно, воно втрачалося. Але я, наприклад, навіть це і не хотіла підраховувати, тому що всі були в однакових умовах, тобто ти не можеш там десь випригнути більше і тому подібне. Мене ще дуже, як то кажуть, спасало, мені дуже подобається вести Інстаграм. В мене там є декілька тисяч підписників, і під час карантину в мене були різні пропозиції якоїсь реклами, і це то було ти дуже на рекламі, класно. Як блогер зараз можна сказати і так, тому що для артиста зараз в цей час це є невід'ємна частина бути популярним в соціальних мережах. І взагалі мені це дуже подобається, тому що там тобі якісь послуги подарували, там для тебе якийсь одяг пошили, там тобі смачну вечерю. Ну, це взагалі дуже круто. Плюс до того, що коли ти популярний в соціальних мережах, твою ж і творчість слухають. Це дуже важливо. У всіх соціальних мережах потрібно постійно їх вести, знімати якісь сторіс, щоб люди тобою цікавилися. І через ці соціальні мережі ти несеш свою творчість. Це дуже круто, що зараз є така можливість, тому що цей час дійсно він такий є медійний час, і в принципі для артистів це дуже круто. В соціальних мережах практично. Так. Якщо ми вже зачепили тему блогерства, рекламувала якісь послуги. А чи можеш ти прорекламувати те, чим не користуєшся? От ти, тобі прислали на рекламу, до прикладу, якийсь одяг. І ти розумієш, що от він неякісний, ну ти дивишся на нього, ну не те. Але пропонують хорошу суму грошей. Скажіть, що це круто, там примірюєте на собі, чи прорекламуєш? Ну, чесно, я скажу так, що я, якщо я вже якусь роблю рекламу, то я вже, скоріше за все, цих людей знаю, або я вже користувалася цими речами, або, наприклад, в мене був дуже красивий купальник ручної роботи. Це просто неймовірна дівчина, його робила 2 тижні своїми руками. Ну, просто настільки крута робота, оце дійсно надихає на те, щоб... І все, що вона попросила, це просто фотографія з відпочинку в цьому купальнику. Тобто це дуже круто. Вона подарувала тобі і просто так, вона попросила просто, фотографію. Так, вона просто мені подарувала, каже, обери, будь ласка, якийсь дизайн. Я сама обрала цей дизайн. І дійсно, стільки було гарних відгуків. І це зараз круто. Всі чоловіки заходять на сторінку Instagram Ірини Шабан, щоб подивитися, який це купальник. Так, це дуже круто. Ну, в мене, звичайно, що більшість підписників – це дівчата. Тому, в принципі, в мене така аудиторія цільова якраз супер націлена на дівчат. Ну, і так як я одружена, звичайно, що в мене там чоловіків дуже мало в Інстаграмі. Ну, є, але небагато. Ми вже так заговорили про чоловіків, про одруження. Десь вже раніше ходили такі чутки, що
ну, легко бути співачкою про тебе, так, знову ж таки кажу, чутки, а коли там багатий чоловік, все фінансує чоловік, ну, десь такі закиди були, ким працює твій чоловік і як взагалі розпочалась твоя творчість? Чи насправді він став тою фінансовою підтримкою для тебе у початку твоєї творчості? Звичайно, мені чоловік дуже допомагає, але до того, як ми одружилися, я вже співала, я вже була заслужена артистка естрадного мистецтва України. Мені дуже допомагали мої батьки. Тому що всі конкурси, всі авторські пісні, всі відеокліпи це, звичайно, вкладали в мене батьки. То твій чоловік уже одружився на тобі як на готовій артисті? Ну так, так, це так і було. Потім вже з часом я почала працювати сама. І особливо, коли ми їздили за кордон в Польщу, у нас було там, наприклад, тиждень, і кожний день могло бути там і два концерти. Це було дуже класно. Самодостатня, тобто, да, це було дуже класно. Реально, це було дуже круто, тому що ну, за кордоном, звичайно, що більше платять. Да. Тим більше, ну, коли ти живеш в Франківську, звичайно, дуже багато друзів, знайомих, і там ну, ти виступиш. Ти, звичайно, не скажеш, ні, я там от тільки ну, для друзів, для знайомих. Звичайно, що тобі не важко прийти і подарувати свою творчість. Ось. Тому, в принципі, чесно скажу, що все, що я от там якісь маю кошти, я це завжди вкладаю в творчість. Так само в дочку. Дочка зараз теж випустила нову пісню. Зараз буде кліп. Ну, то, звичайно, вже там, як кожен тато своєї дитини, він каже, ну, давай ми там відзнімемо кліп. А ким він працює, якщо не секрет? Він бізнесом займається? Він працює на посаді. Я не знаю, працює тобто. Приносить гроші у сім'ю, а це не важливо. Я думаю, що це не важливо. Скільки ви років у шлюбі вже? Ми вже 11 років в шлюбі. Були такі моменти до вас загострення, можливо, де хотіли от розійтися, тому що я зараз підведу до чого. Ще зараз блогери всі і не тільки блогери. Карантин дуже сильно повпливав на якісь взаємовідносини, тому що 24/7 разом, і ми ж так не звикли. Чи не було яких сварок? І взагалі, ви яка сім'я? Італійська? Чи ви такі більш спокійні? Тобто не було якихось таких моментів за 11 років на сучасний такий лад? Це доволі великий термін. Ну, я вам скажу, що ми така сім'я, як ну, у всіх. Якщо я там скажу, що у нас там все ідеально, такого, звичайно, що немає, тому що це ніхто не повірить. У кожного є свої моменти, так? Але я вважаю, що теж, якщо б там було вже все би гладко, ну це б взагалі було нецікаво, знаєте? От чому, як ви кажете, італійці, вони живуть так. Вони ж все одно, більшість, вони довго живуть своїми жінками. Тому що в них там емоції бушують, вони посварилися, помирилися, це нормально. Гірше, коли люди там просто не мовчать. Сваряться, мовчать і все. І ти так, ну, я вважаю, що треба якось, ну, по-перше, на рахунок карантину, я завжди така людина, що я не можу там, чи я сіла і дивлюся серіали, знаєте, і там просто мені нема чим зайнятися. Я займалася онлайн-заняттями. То я якісь страви робила, то я майстер-класи проходила, то з дітьми займалася, все. У вас не було часу на сварки, на... Ну, це так, це просто нормально. От я навіть якось дивилася інтерв'ю Юлії Саніної з Хардкіз, те, що таке саме було питання, і вона каже, люди, ну я не знаю, каже, в мене реально не було часу, в мене тако зранку до вечора постійно справи. Якісь справи, щось я робила, займалася, каже, просто не було часу на якісь такі моменти. Кожен займається своїм. І я думаю, що це і є суть в тому, що взагалі для от будь-якої жінки, я вважаю, що
потрібно працювати, потрібно розвиватися, завжди бути цікавою. Тому що якщо ми будемо стояти на одному місці, це не варіант. Плюс до того завжди потрібно гарно виглядати. В 9 ранку я йду в спортзал, займаюся спортом, постійно стараюся гарно виглядати, працювати. Тобто жінка в наш час має вміти все. Вкладати в себе. І вкладати в себе. Це звичайно, це найперше. Не даремно я десь так назвала тебе Іриною Федишин. Ми перед тим говорили, був такий момент, коли коли вона розпочинала свою кар'єру десь у Львові, так? Ти дві блондинки, дві прогресивні, дві так активно стартанули. Як тобі от порівняння з якимись іншими артистами? Як тобі з цим жилось? Не ображало це тебе? Чесно, я не можу сказати, що це чомусь ображає. Це нормально, коли тебе порівнюють. Так само, як от Роман Скорпіон і Олег Винник, так? От я теж дивилася інтерв'ю Романа Скорпіона, і він казав, чому це має ображати, коли тебе порівнюють дійсно з класним артистом. І я вважаю, що це круто, значить, в правильному руслі, значить, класно те, що порівнюють. Чому ще, звичайно, порівнюють? Дійсно, як ви сказали, ми і блондинки, і Ірини, і Західної України, і зовнішність у нас трішки схожа. Мій батько з Львівської області, Ірина зі Львова. І, можливо, є якісь, знаєте, такі все одно риси певного регіону. Тому, в принципі, це нормально. А ви знайомі? Ми були на одному концерті. Так само не раз спілкувалися з чоловіком Ірини, тому що в мене була колись пісня, ну, вона і є дуже гарна, «На зламаних крилах». Навіть колись таке було, що Віталій пропонував цю пісню для Ірини. Я кажу, ну, на жаль, вже я її співаю, якщо би там щось нове написати. Ну, це говорить про те, що дійсно творчість класна і треба цим займатися. Останнє таке питання про дітей. Тобто двоє діток, дочка Домініка. Вона, і синочок Давид. І синочок Давид. Домініка займається творчістю. Це бажання Домініки чи от твоє? Зазвичай творчі батьки намагаються... Хто чим займається? Намагається. Я така мама, що я завжди кажу. Я кажу, якщо хочеш, ми робимо. Не хочеш, ми не робимо. Їй, звичайно, це подобається. Тому що, ну, це класно. Ти співаєш, в тебе фотосесії, зйомки кліпів. Їй це надзвичайно подобається. Вона так само веде сторінку в соціальних мережах. От зараз ми написали нову пісню, теж скоро буде презентація. Вона просто слухала, вона каже, мам, ти в мене саме найкраще. Тобі так. Ми запросимо вже вас. Обов'язково, так. І коли дитина тобі це говорить, ти, звичайно, розумієш, що їй це подобається. Їй подобається дуже малювати. Вона зараз пішла на курси дизайну. Їй 9 років. Я кажу, ти мусиш займатися тим, що тобі подобається. Вона займається тенісом великим, вона займається танцями, вона займається моделінгом. Тобто, я вважаю, що в дитину треба вкладати. Давидик в мене нещодавно отримав жовтий пояс по тхеквондо, ходить на англійську мову. Вони всебічно розвиваються, і це головне, тому що потім вони вже зрозуміють, що їм подобається в цьому житті, і вони вже цим будуть займатися. Скажи, будь ласка, є дружба у шоу-бізнесі, навіть на такому місцевому рівні, ну, тобто, чи є в тебе друзі, і чи немає, знаєш, таких інтриг, склоків, підстав, як зазвичай воно буває? Я думаю, що це як і в кожній професії, це все звичайно є. Але так як, ну, я можу сказати, що більше я взагалі зараз спілкуюся з якимись організаторами концертів, організаторами якихось конкурсів і тому подібне, мені в цьому плані простіше. Якщо ми там перестрічаємося, це на якихось зйомках і ми там поговорили. Тобто друзів у тебе із шоу-бізнесу, таких близьких, з якими ти можеш поговорити, поділитися, поплакати, як десь за келихом? Ми дружимо з Олегом Чигиром.
Ми разом з ним маємо спільний проєкт музичний. Ми часто з ним зізвонюємося, він дає мені якісь поради, я щось можу йому порадити. Ні, вона є. Можливо, це через те, що, знаєте, дійсно, якщо б дві співачки, а це співак, тобто співачка. Тобто в тебе подруги із твоєї сфери такої близької немає? Ні, ну в мене подруга, наприклад, от Марися, це моя кума, вона пише тексти, вона творча людина, так? Ми більше якось так пересікаємося. Можливо, то чому я дуже часто не пересікаюся з дівчатами. От, але в принципі я кажу, от в мене мої дівчата учениці, які вже виросли, це Валентина Єрмчук, це Вікторія Дарі, Тетяна Феденько, Валентина, Вікторія Ленюк, Оксана Полипів. Це дорослі дівчата, з якими я зараз далі продовжую дружити. Вони співають, вони займаються творчістю. От я вже більше з ними дружу, чесно. Я даю їм якісь настанови, вони щось мене сучасного теж вчать. Тому я вважаю, що це круто. Іра, знаєш, я тобі дякую. Дякую за цей заряд позитиву. Ти та людина, та артистка, яка приходить і від якої віє теплом. І в цю таку похмуру погоду стає тепло. Я тобі бажаю здоров'я. Нехай твої дітки будуть здоровими, щасливими. І чекаємо в гості вже з Домінікою. Вона буде презентувати свою прем'єру, і ми вже з нею поговоримо. Дякую тобі. Дякую тобі, що запросила. Це був вечір добрий. Залишайтесь з телеканалом Рає. Ми вас сильно любимо. Побачимось. Бережіть себе та рідних.